Кіровограді невідомі замалювали дорожні знаки. Рух мотоциклістів заборонено. Нагадаю, два тижні. Останні їздити вулицями Полтавська та Московська водіям двоколісних було не дозволено. Вдаї, говорять, до таких кроків вдалися після численних скарг місцевих на нелегальні перегони, які проходять саме на цих вулицях. Та цими вихідними хтось замалював обмежувальні знаки синьою фарбою. Оскільки чітко розгледіти зображення на показчиках не можна, то за правилами дорожнього руху їздити по Полтавській та Московській мотоциклістам поки можна. Втім, даївці обіцяють відновити зображення якомога швидше. Відповідні служби Державтоінспекції вийшли з клопотанням до комунальних організацій міста Кіровограда щодо відновлення та належного облаштування даних дорожніх знаків. Як нам пообіцяли дорожні комунальні організації протягом сьогоднішнього дня?